Я подбаю про те, щоб постачання зброї до України почалося негайно. Вже в найближчі години ми почнемо відправляти озброєння. Це будуть ракети для систем ППО, артилерійські снаряди, боєприпаси для ракетних систем та бронетехніка. Нарешті здійснилося. І як ви думаєте, як про це розповідають у Росії? Американцы проголосовали за выделение денег нацистам в день рождения Гитлера. Совпадение? Не думаю. И они радостно прыгали, и внутри, как бы сказать, храма американской демократии размахивали флажками нацистского государства, радуясь тому, что деньги американских налогоплательщиков пойдут у нацистов. Російська пропаганда в печалі. План московських маніяків на 2024 рік провалився трохи більше, ніж повністю. Якщо ще вчора вони називали американців «присипаючейся нацією, яка вот-вот кинет Україну», то сьогодні... Они же ведь сейчас не случайно во всех своих «Нью-Йорк Таймсах» и прочих пишут, что да, это очень здорово, это победа свободы и демократии, что 61 миллиард мы направили. Но и там людей не хватает. Людей не хватает, не хватает. Вы увидите, как в течение недели риторика «от людей не хватает украинцам» перейдет к тому, что людей должны помочь направить мы. Давайте-ка поедут еще 60 экспедиций добровольцев. Привіт! Я Арсен Цимбалюк, ведучий 24-го каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми розбираємо ту істерику, яка розпочалася після виділення пакету американської підтримки Україні на 2024 рік. Ми проаналізуємо, як вплинуть на хід війни ці десятки мільярдів у тротиловому еквіваленті. І що робити далі? Одразу прошу вас ставити лайки і передавати російській пропаганді свої побажання до них у коментарях. Не лише, щоб отримати задоволення, але й для того, щоб це відео побачило якнайбільше людей в усьому світі. Підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і давайте починати. Пакет підтримки, який ми виділяємо Україні, убезпечить Америку. Він убезпечить світ. Таким чином, Америка продовжить свій шлях у ролі світового лідера. Всі це знають. Ми надаємо нашим партнерам життєво необхідну підтримку, щоб вони могли захищатися від загроз власному суверенітету та захищати життя і свободу своїх громадян. Отож, Сполучені Штати таки виділили пакет підтримки Україні еквівалентом у 61 мільярд доларів. Я наголошую, що це саме пакет підтримки, а не пакет допомоги. Тому що США є гарантом безпеки України згідно з Будапештським меморандумом від 5 грудня 1994 року. Це не благодійність, не дружній жест і не допомога. Це обов'язок держави, яка змусила Україну відмовитися від ядерної зброї на користь Росії. Це обов'язок і, якщо хочете, виправлення американцями своїх помилок. Коли Путін побачив можливість, він порушив цю угоду і спочатку захопив Крим. Через це я почуваюся жахливо, бо Україна є дуже важливою країною. Я відчуваю свою особисту причетність, бо саме я змусив Україну погодитись на відмову від ядерної зброї. Тепер вважається, що Росія не пішла б на усе це, якби Україна все ще мала свою ядерну зброю. Про те, наскільки Сполученим Штатам наразі вдається виправляти власні помилки і коли ж вони знову почнуть виконувати обов'язки лідера на світовій арені. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А зараз давайте насолодимося тією істеричною агонією, яка почалася в Москві після голосування за цей невеликий, але дуже важливий пакет підтримки зі Сполучених Штатів. В том, что американские законодатели одобрят помощь банде неонацистов, никто не сомневался. Это было голосование радостных штатовских ублюдков за продолжение гражданской войны разделенного народа нашей ранее единой страны, за максимальное увеличение числа жертв этой войны. Мы, конечно, победим, несмотря на 61 миллиард кровавых долларов,
которые в основном пойдут в глотку их ненасытного ВПК. Сила и правда за нами. Хоча Медведєв – це дійсно фахівець у тому, що і в якому об'ємі заходить в ту или іную глотку, але ця його експертиза не виходить за межі того приміщення, в якому він влаштовує п'янки зі своїми співпляшниками і співпляшницями. Спасибо вам, ребят, ви сміли. У цій ситуації Медведєв сильно лукавить. Ніякої правди за ними немає, і він про це чудово знає. А сила, що стоїть за Росією, обмежується тим, наскільки Сі Цзіньпін прогнеться під наступного президента США. Ну і звісно, Медведєв бреше, коли каже, що ніхто не сумнівався в тому, що США схвалять підтримку Україні. У цьому сумнівалися дуже і дуже багато хто, як у самій Росії, так і, наприклад, у Європі. Саме тому європейські країни НАТО активізували пошуки снарядів, передачу нових систем «Петріот» і нарешті почали піднімати власне військове виробництво. А по той бік лінії фронту не лише сумнівалися, що Конгрес схвалить підтримку, але й передусім робили все, щоб цього ні за що і ніколи більше не сталося. Для цього вони навіть були змушені кинути на абордаж своїх найбільш високопоставлених агентів на Заході, за що ті поплатилися якою-не-якою анонімністю і тепер прикрашають обкладинки американських видань у шапках-вушанках, як от ця мадам, трампістка Марджорі Грін, яку без стида і совісті розхвалює на телеекранах її російська сеструха Марджорі Бобро Грін. Марджори Тейлор Грин, которую ты показал, красотка. Один из немногих членов Конгресса США, который старается выглядеть как человек в старомодном смысле этого слова. Блондинка, ходит в белых пальто с меховым воротником. Демонстративно гетеросексуальна. Грін – це та сама істота, що на повному серйозі повторює російську пропаганду про нібито біолабораторії в Україні і розповідає, що Путін напав на Україну, щоб, видите ли, защитить християн. Цікаво, чому американські журналісти вже зрозуміли, що це російська агентка, а американські спецслужби досі не помічають цього впритул? Невже це Білий дім просить її, Грін, не пакувати і робить це тільки тому, що боїться, що у неї і її братви напередодні виборів до Палати представників можуть вирости рейтинги, як це свого часу було у Трампа після публікації з-за ґрат ось такого плану контенту? Я переконаний, що Білому дому та американським демократам в принципі давно час стати набагато більш рішучими. Трамп та йому подібні завойовують аудиторію саме завдяки своїй рішучості. Якби сьогодні Байден почав диктувати Америці та всьому світові сталеву волю, він би став неймовірно популярним політиком. Тим паче, що росіяни не просто не збираються згортати роботу своєї мережі агентів у США. Навпаки, у Москві озвучують свої нові бажані цілі щодо Сполучених Штатів. С учетом состоявшегося русофобского решения, не могу со всей искренностью не пожелать США как можно быстрее самим погрузиться в новую гражданскую войну, которая, надеюсь, будет кардинально отличаться от войны Севера и Юга в XIX веке и будет вестись с применением самолетов, танков, артиллерии, РСЗО, всех видов ракет и прочего оружия, и которая приведет, наконец, к бесславному распаду мерзкой империи зла 21 века – Соединенных Штатов Америки. Цікаво. Во влажних мечтах Медведєва эти самоліти, танки і РСЗО мають бути куплені в воєнторгі восставшими жителями Техасської Народної Республіки, чи ж отвоеваны у вооруженных сил США героическими фермерами из Новой Алабамы. Это были местные силы самообороны. Погодьтеся, з урахуванням подій січня 2021 року все це звучить не так вже й неймовірно.
Зокрема, тому американському прогресивному суспільству, так само, як і політичному американському класу, час нарешті прокинутися і припинити ворожі підступи в зародку, якщо все це досі можна вважати якимось зародком. Але підозрюю, що найцікавіше ми все ж побачимо ближче до виборів у листопаді. До того часу, завдяки довгоочікуваному рішенню колективного Вашингтона, Україні є чим воювати. І тому пащі кремлівських маніяків та маніячок просто заливаються 40-градусною піною. Цинично до предела. Невозможно понять с точки зрения той самой демократии, которую воспевают Соединенные Штаты Америки. Как вы понимаете, про права человека на Капитолии не вспомнили ни один раз. Вот ни одного раза вы не слышали ничего связанного с правами человека, гуманитарной ситуацией, ни с точки зрения поставок и выделения траншей киевскому режиму, ни с точки зрения ситуации в регионе Ближнего Востока или Азиатско-Тихоокеанского региона. Нет этой темы тогда, когда на кону дележка миллиардов Соединенными Штатами Америки. До речі, після виділення пакету підтримки зі США у Москві знову завили про переговори. Россия никогда не отказывалась от ведения переговоров. По запросу того же самого киевского режима в 2022 году согласие на эти переговоры были даны. Щоправда, робиться це не для того, щоб спробувати домовитися про мир, а навпаки, аби зірвати мирні ініціативи України та виставити народ, що обороняється, агрессорами в очах інших країн. Россия действительно реалистично оценивает ситуацию и понимает, что скрывается за этими разговорами о псевдоформулах мира. И не дает себя, понимаете, вовлечь вот в эти постановки, инсценировки и эти интриги. Поэтому эти разговоры со стороны Соединенных Штатов, их политологов, со стороны тех, кого они рекрутировали на международной площадке в поддержку так называемой формулы Зеленского, все это призвано было отвлечь внимание от очередного транша на поддержку террористической деятельности вот этих преступников на Банковой. У нас есть точная информация от разведки, конкретные данные о том, что Россия не просто хочет сорвать саммит мира, но и имеет конкретный план, как это сделать, как уменьшить количество стран, как действовать, чтобы мира не было еще дольше. Мы поделимся с вами, уважаемые партнеры, на уровне дипломатов, на уровне разведок, планами России, конкретными пунктами этих планов. На рівні дипломатів, на рівні розвиток, плани Росії, конкретні плани, конкретні пункти. Але все-таки цього разу перевершив усіх у шизоїдності ісполняючий обязанности ротової полості Путіна Дмитрій Пісков. Він видав просто міжгалактично лицемірну заяву, згідно з якою, отримавши багато американської зброї, Україна почне зазнавати більших втрат, ніж до цього. Российские вооруженные силы, задействованные в специальной военной операции, улучшают свои позиции, и в целом динамика сейчас для всех абсолютно понятна. И вот эти, конечно, выделенные деньги, эти вооружения, которые будут поставлены за эти деньги, они не приведут к изменению этой динамики. Они приведут к новым жертвам среди украинцев. Больше украинцев будет гибнуть, а Украина будет нести большие потери. Цікаво, навіщо в такому разі Росія постійно виклянчує зброю у Ірану, Північної Кореї та Китаю? Невже для того, щоб зазнавати більших втрат? Вот потому что потому. Ну а сам Путін, на відміну від інших членів своєї зграї, на рішення США не відреагував взагалі ніяк. Він з'явився на якомусь ручному з'їзді через кілька днів після новини з Вашингтона, але рабам заборонили навіть згадувати про це у своїх запитаннях до нього.
Тож Путін 2 години просто ніс якусь нісенітницю про нібито великое будущее російської економіки. Надо раскрыть этот колоссальный потенциал России, дать возможность нашим талантливым ученым, инженерам, предпринимателям, рабочим кадрам в полной мере проявить себя. Словом, Путіну про пакет підтримки в 61 мільярд доларів сказати виявилось взагалі нічого, а офіційна російська пропаганда рівнем нижче в стані нервотрепки кілька разів стрільнула сама собі в ногу, ну як це завжди буває в найбільш форс-мажорних ситуаціях для Москви. Але от так звані народні пропагандисти, в яких рівень свободи бреда набагато вищий, після виділення пакету підтримки зі США розвернули меха на повну катушку. Завдання перед ними стоїть те саме – підготувати росіян до тотальної війни на чужій території і зробити все, аби вони, росіяни, були згодні під американським свинцем вмирати не тисячами, а десятками тисяч на день. А це досить складно після новин про передачу Україні сотень ракет із касетною бойовою частиною, а також літаків F-16. Тому пропаганда змушена возвращатися, так сказати, к істокам і вити про те, що Росія воює чуть ли не лично з Гітлером, восставшим із-под землі. Американцы проголосовали за выделение денег нацистам в день рождения Гитлера. При цьому зомбоящерка Скабєєва, чудово розуміючи, що Вашингтон на цьому етапі війни ні за що не дозволить Україні бити американською зброєю по території Росії, намагається переконати свою парафію, що все якраз таки навпаки, Київ от-от атакує прикордонні території Росії. Для понимания, атакамсы 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Поэтому жителям перечисленных земель срочно надо останавливать атакамсы на территории врага. Да и вообще, на фронте куда безопаснее, чем в тылу. Говорю теперь, несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из 61 миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории нашего врага. До точки кипіння істерику пропагандистів доводить так званий депутат Держдуми та великий любитель тварин Олексій Журавльов. Якщо ще нещодавно він фантазував про бойових орлів і розповідав росіянам про нібито легальну можливість гвалтувати на території Євросоюзу черепах, балаган открылся для зоофилов. Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает. Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать. Тепер цей персонаж закликає всіх росіян стать под ружье. Адже вони, по большому та счету, всерйоз ще нічого не починали. А тепер, коли під'їхали атакамси в товарних кількостях, петріоти і от-от прилетять F-16, самое время начинать. А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. В певний момент мені здалося, що російська влада готує якусь нову, просто страшну хвилю репресій у зв'язку з майбутньою хвилею мобілізації. Але коли я побачив відео, яке покажу вам просто зараз, я зрозумів, що мені не здається, для росіян справді насуваються дуже страшні події. Очень ответственно я хочу сказать,
что планов у руководства от страны по закручиванию гаек нет. Росіяни давно запам'ятали, якщо ні з того, ні з сього на публіку вилазить Матвієнко або ще хтось із першого чи другого ешелону влади і обіцяє чогось точно не робити, значить, найближчим часом саме це російська влада і планує зробити. Так було під час анексії Криму у 2014 році. Так було перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022-му. Так було перед першою хвилею мобілізації в Росії. І саме так відбувається зараз. Планов у руководства от страны по закручиванию гаек нет. Это такой эмоциональные больше оценки. Второе, возвращение к тоталитарному государству невозможно, недопустимо. У нас уже есть исторический опыт, и мы знаем, как долго и трудно мы избавлялись от последствий. Підозрюю, що це не про сталінські часи, бо за такі висловлювання про Сталіна у нинішній Росії можна і з посади злетіти, і на зону від'їхати. Второе, тоталитарное государство не может быть в 21 веке в странах, которые настроены на развитие. Россия настроена на развитие, поэтому... Прививка есть. Да, и, конечно, есть иммунитет в нашем обществе уже, поэтому это досужие домыслы, разговоры, а подчас и специально вбрасываемые темы. Ну як? Переконала вас глава Совєта Федерації в тому, що в Росії найближчим часом все буде дуже добре і демократично? Можете поділитися власною думкою в коментарях. Ну а тепер я розповім, що саме відбуватиметься найближчими місяцями у зв'язку з виділенням військової та фінансової підтримки американцями та активізацією європейців. Спроби російських окупантів наступати, скоріш за все, з тріском проваляться. До кінця літа вони здатні будуть за інерцією захопити ще кілька невеликих населених пунктів, але це потягне за собою стільки російської крові, скільки вони не проливали досі ще ніколи. Адже на далеких підступах до лінії фронту на відстані 100, 200, 300 кілометрів знищуватимуться їхні склади з боєприпасами, важкою технікою, легкою технікою, штаби з військовим керівництвом, залізничні вузли, автомобільні розв'язки та, звісно ж, Кримський міст. Російським солдатам на передовій вкрай не вистачатиме броні, боєприпасів, зв'язку, управління і, можливо, навіть їжі та води. Ну а коли вони намагатимуться йти у свої легендарні м'ясні штурми, спершу вони, скоріш за все, зустрічатимуться із касетними артилерійськими снарядами американського виробництва, а вже потім думатимуть про якийсь рух в бік позицій українських військових, чи не думатимуть. Ну і звісно ж, як тут забути про 2 мільйони так званих звичайних артилерійських снарядів, вчасно знайдених для Сил оборони України нашими друзями з Чехії та Естонії і так люб'язно оплачуваних рядом інших наших справжніх друзів. Вишенькою на торті у 2024-му для росіян стане поява в Україні кількох ескадрилей натівських винищувачів-бомбардувальників F-16, здатних як скидати бомби на голови російських окупантів, так і збивати російські літаки, які так давно втратили страх і розлітались в українському небі. 6-7 нових батарей «Петріотів» швидше за все прикриватимуть українські тилові міста. Але це зовсім не означає, що принаймні 1-2 батареї «Петріотів» не будуть час від часу подорожувати вздовж лінії фронту і відправляти російських льотчиків на давно заслужений ними культурний захід. Для того, чтобы радовать, так же, как и вы радовали до сих пор, миллионы граждан нашої страни. Тобто, давайте називати речі своїми іменами. У 2024-му Україна навряд чи зможе здійснити якийсь значний наступ на полі бою, але значно зменшити власні втрати, зупинити російський наступ і перетворити його на справжнє пекло для сотень тисяч росіян. Цілком.
Якщо на сьогоднішній день Росія в Україні втратила більше 460 тисяч своїх військових, і при цьому щоденні втрати в останні місяці становлять близько 1000 одиниць колись живої сили, то до кінця року щоденні втрати окупаційної армії можуть зрости у 1,5, а то й 2 рази. Тобто кількість убитих та понівечених героїв СВО до кінця року може становити і 700, і 800 тисяч. Як план на рік, це цілком влаштувало б Україну, і весь колективний Захід також. Але є одне «але». Цю війну потрібно закінчувати, і закінчувати перемогою України. При цьому ніхто не може сказати, що відбуватиметься з американськими поставками наступного року, коли на виборах у США переможе або непередбачуваний Трамп, що плутає Угорщину з Туреччиною і ухиляється від будь-яких запитань щодо планів щодо України. Ну або ж переможе Байден, який чудово знається на питаннях світової політики, але оточений боягузами, і тому також ухиляється від запитань про плани з приводу перемоги України у цій війні. І можна скільки завгодно з трибунним пафосом розповідати про те, як великодушно Америка зараз вклалася в перемогу України і хто для цього зробив більше – демократи чи республіканці, але це не внесок у перемогу України, це внесок у непоразку у 2024-му. Тому що 61 мільярд, навіть якщо уявити цю суму виключно у військовому еквіваленті, це крапля в морі, коли йдеться про Третю світову війну. Росія щодня витрачає на війну близько $1 мільярда. Тобто приблизно в 6 разів більше, ніж Україні цього року вирішив виділити наш головний гарант за Будапештом. І на відміну від американців, росіяни постійно мають якийсь план. Так, він шизоїдний, так, він маніяцький, так, він ніколи не збувається, слава Богу і силам оборони України, яким би не був план окупантів, але він хоча б існує. Абсолютно точно впевнений, що свій план перемоги давно має Україна. Цілком імовірно, що навіть не один. Але Україна, на жаль, не здатна перемогти Росію, КНДР, Іран і Китай наодинці. Тому потрібно, щоб план перемоги України з'явився і у Вашингтоні. І в ідеалі, щоб це був той самий план, який розроблений у Києві. І от дуже добре, що в американському політичному керівництві є люди, які ставлять першим особам держави відповідні запитання. Навіть без зброї та з обмеженим людським ресурсом відважні захисники України перевершили всі очікування, утримуючи лінію фронту у боротьбі з армією диктатора Путіна. Проголосувавши за пакет підтримки України, ми можемо допомогти цій країні перемогти. Але щоб це сталося, щоб Україна перемогла, адміністрація Байдена має озвучити реальний план постачання та навчання українських військових. Це має статися відразу після ухвалення пакету підтримки. За приблизними оцінками військових фахівців та з окремих зливів у ЗМІ стає зрозумілим, що Україні для повної перемоги над Росією потрібна зброя приблизно на 300-400 мільярдів доларів. За щасливим збігом обставин приблизно стільки і коштують заарештовані на Заході російські активи. І цьому самому Заходу навіть не треба було б займатися якоюсь допомогою, підтримкою або, Боже борони, благодійністю. Вони могли би просто продати Україні цю зброю, отримавши всю суму із конфіскації російських активів. Потрібна лише політична воля, потрібна лише сміливість. А цієї сміливості, на жаль, я поки не бачу. Захід навіщось боїться, що Росія почне розпадатися і ядерна зброя потрапить до якихось бандитів і терористів. Так от, тут я поспішаю цей самий Захід здивувати. Російська ядерна зброя і так перебуває в руках бандитів та терористів. Більше того, не далі як рік тому ці терористи на кілька годин втрачали контроль над частиною своєї ядерної зброї.
Влітку 2023-го інші терористи із ЧВК Вагнера захоплювали щонайменше одне сховище ядерної зброї у Воронезькій області. І Армагеддону, як бачимо, не сталося. А от потім, залишившись при владі, Путін посилив свій вплив і тепер цілком серйозно загрожує напасти на країни НАТО. Тому план перемоги України – це насправді план ліквідації Україною путінського режиму. Він зрозумілий, як білий день. Україна повністю або частково, але значною мірою розбиває російську армію на своїй території. Путін залишається без фізичного захисту, хоча і з ядерною зброєю, але от застосувати її він не може. В цьому просто немає сенсу. Бо яку б зброю не застосував Путін і де б він її не застосував, величезні сили оборони України в будь-якому разі здатні будуть дійти до Москви за лічені години і встановити там, у Москві, міжнародний лад, порядок. Київ візьме під контроль ядерні сховища принаймні в європейській частині Росії, а за решту Захід може торгуватись із Китаєм скільки хоче. Україна забезпечує порядок на цих територіях на багато років, і щасливі, хороші росіяни разом із щасливими західними хорошими лібералами біжать за ручку в світле майбутнє під світлим стягом європейської чи якої хочете демократії, стягом, який майорить над баштою танку миротворчих сил. Миротворчих сил. Адже всі так люблять це слово «мир». Мир в усьому світі. Так дайте Україні встановити цей самий мир. Якщо ви не дасте цього зробити українцям, історія повториться, і Заходу доведеться ризикувати набагато більшим, ризикувати самим своїм існуванням, зазнавати набагато більших втрат і нарікати на самих себе. Коли я бачу, чого досягла Росія, 2 роки розвиваючи свою військову промисловість, і коли бачу, чого досяг Захід, я думаю, що на Заході щось іде не так. Захід має зрозуміти, що епоха миру в Європі закінчилася. Ми маємо усвідомити, що наша Європа смертна. Вона може загинути. Все залежить від вибору, який ми робимо, і цей вибір необхідно зробити зараз. Стратегічно. Якщо ми кажемо, що Україна є передумовою нашої безпеки, чи маємо якісь обмеження? Ні. Будь ласка, доносьте цю думку для світлих, але поки таких далеких умів наших західних друзів. Настав час їм прокидатися. Для цього я, зокрема, прошу вас ділитися цим роликом у себе в соцмережах, ставити лайки і писати коментарі. Пам'ятайте, що це допомагає просувати відео по всьому Ютубу, в тому числі й на Заході. Ну і, звісно, підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і зробіть донат на Сили оборони України ось за цим QR-кодом. Кожна копійка важлива. Це наша спільна справа. Справа порятунку всієї планети. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!